5 закладів охорони здоров'я Мукачівського району отримали сучасну медичну допомогу на загальну суму 500 000 гривень. Серед устаткування – комп'ютерна техніка, ЕКГ, тонометри, офтальмоскопи та отоскопи, вимірювачі цукру, холестерину, ваги для немовлят, сумки-холодильники для вакцин, інгалятори з компресором та інше. Сьогодні ми тут, на Мукачівщині, 5 амбулаторій загальної практики сімейної медицини отримує обладнання. Це сума приблизно 531 000 гривень. Я думаю, що держава також забезпечить наші амбулаторії по програмі сільській медицині, але тут Мукачівщина і ті інші райони є в пріоритеті, тому що вони вже зекономлять кошти на тих селах, на тих амбулаторіях, де Угорщина вже дала обладнання і, крім того, ще й проведе там ремонти. Керівник району зазначає, жодне обладнання не буде стояти без діла, адже на оновлений інвертар вже давно чекали. Чи потрібно що ще? Ну, я скажу, що я був в кожній амбулаторії, в ФАПі, в кожній лікарні, і я хочу сказати, що, на жаль, обладнання майже на 90% воно застаріле, на жаль. Воно працююче, десь ще є з радянських часів обладнання і достатньо непогано працює, але все ж таки воно морально вже застаріле. Тому покращувати нам ще є дуже багато чого. Всі в один голос кажуть, на рівні первинної медичної допомоги в сільській місцевості потрібно підвищувати доступність та якість медичного обслуговування. Це для Баркасовської амбулаторії, Чумунинської амбулаторії, для Жнятинської амбулаторії, Дерцинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини і для дільничної лікарні Ракошино. Це потрібно тому, що є відповідні стандарти надання медичної допомоги. На першому рівні є відповідні табелі оснащення, по яких має працювати заклад охорони здоров'я. З ухваленням медичної реформи лікарі очікують, що ситуація в селах має змінитися на краще. Мають сподівання, що заклади охорони здоров'я та відділення будуть укомплектовані необхідним обладнанням і набором ліків. Шлях до ухвалення медреформи був доволі довгим та важким, але варто сподіватися, що це дасть хороший результат для галузі.